Ви знали, що перший українець, який став ректором найстарішого університету Європи, жив у 15 столітті? Це Юрій Дрогобич, людина, яка випередила свій час. Народився він у Дрогобичі під іменем Юрій Котермак, але світ знав його як Джеорджіус Дрогобич, вчений, лікар, астроном. Він став ректором Болонського університету. Це неймовірна вершина для вихідця з України у ті часи. Юрій Дрогобич був автором першої друкованої книги українця в Європі. Прогностична оцінка поточного 1483 року. Його учнем був сам Микола Коперник, який згодом перевернув уявлення про Всесвіт. Дрогобич поєднував медицину, астрономію та поезію. Він був справжнім універсальним генієм доби відродження. Юрій Дрогобич – українець, який залишив слід у світовій науці. Пишаймося нашими геніями. Найкраща підтримка і мотивація – це ваша підписка та лайки. Дякую вам.